Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. В нас сьогодні неділя і в нас уже добу йде дощ. Вчора до вечора він такий моросив маленький, і туди, і сюди. А потім ввечері як влупив, ну дуже гарний він. Тихенький такий, рівненький. Вода стояла і в дворі, і на городі, намочило дуже добре. Так що нам вже досить, нехай йде туди, де він треба. Але стоїть він у нас і... Оце ж вчора був субота, неділя на сьогодні стоїть, і на завтра навіть по погоді стоїть. Подивимося, що воно буде. Сьогодні вже він так моросить трішки, тож поки немає дощу, ми щось поробляємо, є дощик, ми ховаємося. Я ось стояла тут, їла цю шовковицю, і думаю, почну вам знімати. Хоча думала, що нічого не буду знімати, але починаю. І така гарна шовковичка, зараз вам покажу, така як ожина, така крупна, хоча коли не було дощів, от на початку, коли вона почала чорніти, то вона така маленька була, а зараз ну дуже гарна. Наша шовковиця, зараз я навіть ось позагрібаю оце і кину курчаткам, бо вони там закриті сидять і вони так полюбляють цю шовковицю їсти, то вони в нас щось все полюбляють їсти, гарні курчата, я на них кажу, качки. І шовковиця, ось яка зараз. Нару, ну я вже тут крупну об'їдала, стояла, дивіться, яка гарна. Шовковицю полюбляю з дитинства, але ж потім від неї руки будуть чорні, ну потім беремо зелену шовковицю і все добре. До речі, ця шовковиця щепи, я робила прищепу і така вона гарненька пішла. Персик. Ось тут такі. Їх було дуже багато в цьому році, поопадали. Ще таке завдання, ми оце тут, коли заїхали, дуже багато було. Це тут ряд, де ми посадили шовковиці, клинок. Ми то зі своєї сторони поприбирали його. А ось ну, тут сусіда, воно якраз сітка, це вже там сусіди. Ну, там дідусь старенький, йому не до того. І оце мені треба буде його все прибирати. То я обрізала завжди. А це, думаю, треба придбати якийсь гербіцид і обробити. Це дуже багато часу забирає. Це, до речі, з того року я щось не зайшла. Так то буває, я ну, погукала, зайшла там собі, обрізала щось з його сторони і пішла. А в тому році я щось не зайшла і залишилося те, що я не дістала ось три гіляки шовковиці. Вони такі вже великі, треба буде спиляти, бо воно як заросте, ну, отак от. Але б, звісно, було б з цієї сторони добре поставити б паркан такий. Ну, поки не до цього. Зараз це дуже дороге задоволення. А зараз піду вам покажу, що там робить Максим. Він там зі своїм татом займається, я вже розповідала, що приїхали батьки. Мама поїхала вже додому, а тато на трошки залишиться, щось нам допоможе. Так що ходімо, подивимося, що там і як. Вчора ось Максим привіз бойлер, нам віддали, і ми вирішили з цього бойлера зробити свиням корито таке. Так як у нас їх багатенько, нікуди вони не діваються, то треба, щоб було їм зручно їсти. Дивіться, скільки там всякого, вода яка погана. Ось такі половинки вийшли. Це в нас вже друга справа з бойлером. Зараз покажу, що у нас іще один є, але ми з того інше зробили. Ще в нас ось є такий бойлер. Колись нам також його віддали, трошки інший він за формою. Ми з нього зробили мангал. Ой! Ось так от. У нас, правда, ще є один мангал з товшого заліза. Але і цей такий. Правда, ми так хотіли його доробити, пофарбувати. Ну, не вийшло у нас. Немає часу. Ось наші ці свинки, яким треба робити, бо не вистачає. Це настільки, що дощик перестав моросити, то треба зараз... Ну, вони, звісно, їли. Кавунчик, що там? Їж траву, щоб ти мовчав. Але ж треба навести порядок, бо
Добу дощик, і бачите, ну, кака-бяка тут. Треба зараз поприбирати, воду он повиливати. Поки немає того дощу, бо ще він стоїть. Так що зараз буду цим займатися. Ще ось одні клієнти. Такі вони вбаловані. Вчора що-то цілий день дощ був, то вони були закриті. Сьогодні він так, то моросить, то не моросить. Ми їх відкрили. Але ж коли йде дощ, я заходжу і їх заганяю, бо вони турки. Не йдуть. От ввечері заходять самі, а от коли дощ іде, вони стали стоять. І не туди, і не сюди. Зараз і вам трави нарву, піду на город. Якщо я туди дійду, бо там вчора ввечері ходила, то... На силу пройшла, було тяка, вода прям стояла. Поки я на городі ходила з бойлером, закінчили, вже перейшли до клітки для перепілок, бо так ми її не доробили. Я ото колись показувала, то Максим на роботі, то іншим займалися. Так он під фундамент же ж нарито, це ж якраз тато приїхав допомагати його заливати, а воно така погода, то поки там все чекає, бо було тяка страшна, то щось інше шукають. І роблять, а я йду до свиней, бо чуєте, як вирищать, пищать. Натру їх, закрила. Закрила не від того, що вони пищать, а від того, що заважали мені чистити лізо. Синок, набери сьогодні зерна під відра. Ні-ні, то я тікати буду. Та й відкриті будуть. Давай. Щоб тобі не було слизько, поприбирай. Так, кавунчика тут поїлка така, дивіться. Хоп, тікай. Давай, зараз водички дам. Ну, і травички зараз дам, тікай. Так, зараз ти. Так, до цієї я йду з лозиною завжди. Того, що коли лозина, вона на мене нормально реагує. А коли в мене немає, вона кусає мене. Заходь, заходь. Бачите, я її не б'ю, просто вона бачить, що в мене лозина, і все. Будемо далі прибирати. Ох, і парить. Мені вже так спекотно, прям дуже спекотно. І все, будемо йти щось поробляти. Хоча, якщо воно так парить, буде дощик. Все, тут всі їдять. Ми тут трошки підкосили. Ось споришка, це в нас так кажуть на цю траву, спориш. І якраз всім вистачило. І ти тут чмакаєш. Чмакає. Ці тут кукурудзу прориваємо потихеньку. Ці баловані не хочуть кукурудзи, щось там тільки стовбура листя залишилося. І курчатка вон травичку. Я їм раза три кинула. І їм якраз. Іду зараз. Друзі, я тільки що вийшла після дощу, бо у нас тільки що дуже гарний був. Хотіла позбирати полуничку тільки. І знову такий дощ. І дивіться, ну я під парасолькою. Капець. Просили того дощику, але вже досить. Дивіться, у нас є таке місце, де тут ямки. Вода стоїть, просто стоїть. Вона вже не вбирається в ту землю. Це капець. Звісно, по-нашому не буде. Це сьогодні другий день, ще завтра стоїть, а там уже наче не буде. Ну, там буде видно. Дивіться, огірки всі в цьому, у воді. Тут трактор так повертав, що воно залило. А тут ось перепілочки, я їм перестелила, це в брудері вони, і їдять. Вже підростають гарненько, помаленько, і якраз поки ми зробимо клітку, вони будуть. Це я так не можу знімати, бо я тримаю руку ось тут, щоб вони не вискакували, бо вони такі шустрі, швидкі. Кудись їм постійно треба. Нічого не бояться.